повинні були так само довести, що Полтавщина підтримує національну революцію. Для цього мали увійти до органів влади і встановити над ними контроль. Згадує Революцію Гідності у Полтаві її активний організатор Петро Ворона. На щастя, надгострих протистоянь вдалося уникнути. Дуже багато людей були в міліції, люди були готові взяти міністерство наше в Полтавській області. Але слава Богу, що ми перерятували їх на інший об'єкт, який отримав своє, має, не знаю, офіс партії Рігоні, а так би було б кропилаття однозначно. У спогадах очевидців є і перешкоди, що чинили тим полтавцям, які намагалися прорватися у Київ на підтримку головного Майдану. Ми намагалися зірватися, нас тут перепинили біля Супрунівки, не пускали. Роман Чемановський трошки далі проїхав, ми намагалися далі прорватися, але тут були перешкоди. Коли я показував посвідчення депутата обласної ради, один із беркутів, граючись автоматом, вибив його мене з рук, потім вибив телефон. Були такі моменти. Спогади, документи та фото із Полтави, області та Києва збирають у Полтавському держархіві. До 20 лютого тут відкрили виставку, присвячену Дню Героїв Небесної Сотні. Частину фотографій нам передав Логінов, Олексій Логінов, це просвітянин, він полтавець, але зараз мешкає в Києві. І є домовленість, що він весь архів, всі ці фотознімки, які він знімав на Євромайдані, він передасть Державний архівний Полтавської області. Працівники архіву просять полтавців не скупитися і приносити свої знімки, адже що далі, тим важче буде віднайти історичні фотофакти.